Із середини дах автомобіля у 4 місцях заклеєний картоном, скотчем, забитий фанерою та мокрий. Вільні місця порожні. Водій замість відповідей на питання показав аркуш паперу, схожий на маршрутний лист. На ньому штамп із написом «Перевірено», датований 20 грудня. Начальник відділу транспорту, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Олег Кукса обіцяв зателефонувати особисто директору підприємства «Автовіола Плюс» Ігорю Терьохіну та повідомити про автомобіль, який не відповідає санітарним нормам громадського транспорту. Ми зв'яжемося з керівником даного підприємства, щоб він зняв даний транспортний засіб з лінії. Також ми проводимо вибіркові перевірки по транспортним засобам, складаємо акти і направляємо припис на перевізника. Після 3 таких приписів на протязі поточного року ми можемо з ними розірвати договір. У договорі про перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті у пункті 2.3.3 написано: перевізник зобов'язаний організовувати проведення контролю технічного та санітарного стану автобусів перед початком роботи. Голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович каже, причина проблем з громадським транспортом, зокрема і санітарного стану, у тарифах на перевезення. З одного боку, перевізники, які, на жаль, вимушені працювати в таких умовах, тому що фінансова спроможність їм не дозволяє оновлювати парк автомобілів своїх. З другого боку, є населення, яке обмежено в здатності оплачувати за послуги, і тому орган, який приймає сьогодні згідно з законом тарифи, це виконавчі комітети відповідних рад, в нашому випадку міської, Миколаївської міської ради, зважаючи на платоспроможність населення або з якихось інших міркувань, не встановлюють необхідний і той тариф, який би відповідав і покривав собівартість цієї послуги. Директор фірми-перевізника Ігор Терьохін згоден спілкуватись із журналістами Суспільного тільки за робочим номером телефону та лише з 9 до 14 години. Ми телефонували о 13:39. Нам не відповіли. Ми надіслали йому повідомлення, проте до кінця дня на зв'язок із нами він не вийшов. Після того, як автомобілем зацікавились наші журналісти, з лінії його зняли. Про це журналістам Суспільного повідомив Олег Кукса. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.